Меджліс звернувся до української влади для закріплення правового статусу. Документ опублікував голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескендер Баріїв. За його словами, це вперше за 32 роки, коли Меджліс буде у правовому полі України як представницький орган кримсько-татарського народу. Фактично, він таким і є з 1991-го. Але оформити такий статус юридично стало можливим лише після визнання Кремли корінним народом. Закріплення статусу дозволить Меджлісу брати участь в розробці програм, що стосуються інтересів народу. Також із представницьким органом консультуватимуться щодо землі для кримців, які повертаються на батьківщину. Порядок включення відомостей про мову, історію та культуру кримських татар до навчального процесу в Україні також має визначатися у взаємодії з Меджлісом. Наголошується і на праві корінних народів створювати власні медіа. При цьому, якщо більше половини такого ЗМІ належить представницькому органу, то він може отримати фінансову підтримку держави. Звільнити усіх заручників вимагає Богдан Зіза на російському судилищі. У так званому виступі з останнім словом перед вироком він також закликав позбавити його нав'язаного російського громадянства. Оголосив голодування та заборонив годувати себе примусово, поки не буде виконано його вимоги. Невиконання заборони Зіза закликав вважати тортурами. Пояснюючи, що таке справжній тероризм, він розповів окупантам історію своєї сестри, яка зараз у Києві та потерпає від російських обстрілів. Лишає людей тепла, води, світла, нормальних средств к существованию, при этом требує, що і от цих людей требує от руководства страны, представителей власти, выполнения каких-либо действий. Вот это терроризм. Я же выступил, как раз таки против подобных российских действий. Тем не менее, я обвиняюсь в терроризме. Как я считаю, убежден, потому что я украинец, там, где, по мнению российской власти, украинцев быть не должно. Богдан Зіза вважає сфабриковану справу про нібито тероризм показовою розправою, щоб залякати інших противників російської окупації. Наголошує, що за переслідуванням стоїть особисто окупаційний ватажок Сергій Аксьонов, який не приховував особливості справи Зізи. Сине-желтые цвета забор, за маникюр, это, ну, это абсурдно. Вы посмотрели видео, да, когда меня задержали, вскоре после задержания гражданин Аксенов публично выступил, да, заявление, помимо сотрудников ФСБ, где сказал, что пообщавшись с ними, они приняли решение ужесточить наказание. На російському судилищі у військовому суді Ростова-на-Дону 28-річному Богданові Зізі запросили 18 років колонії. Тероризмом росіяни вважають протестну акцію травня минулого року. Тоді вуличний художник облив синьою та жовтою фарбами окупаційну адміністрацію Євпаторії. Незаконний вирок оголосять уже цього вівторка. Росіяни катують Нарімана Джаляла та братів Ахтемових і морально тиснуть на бранців. Про це повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Його джерела повідомили, що карателі з адміністрації Сімферопольського СІЗО номер 2 побоюються фізично знущатися з першого заступника голови Меджлісу через його міжнародну впізнаваність. Але катують Азіза та Асана Ахтемових. Рефат Чубаров закликав усіх, хто має можливість поділитися даними співробітників СІЗО номер 2 Сімферополя. Можливо, за фінансову винагороду. Голова Меджлісу наголосив, що докладе усіх зусиль, щоб знайти та покарати нелюдів.
Росіян викурюють з посадок біля Бахмута. Олександр Сирський показав, як танки 3-ї штурмової бригади розносять росіян, що причаїлися серед дерев і кущів. Командувач сухопутних військ наголосив, що штурмові дії на бахмутському напрямку тривають, а сили оборони продовжують рух. Сплять. Такими вони мені подобаються більше. Всі спроби ворожого наступу на 4 ділянках фронту виявилися марними, інформує Генеральний штаб. Усі потикання росіян на околицях знищеної Мар'їнки відбито, а також укотре провалилися спроби наблизитися до Іванівського, що західніше Бахмута. Окупанти намагаються боротися з вогнем української артилерії, тому часто запускають дрони як для розвідки, так і для миттєвих ударів. Бійці 77-ї бригади ДС десантно-штурмових військ прикривають побратимів гармашів і знищують елерони, зали та ланцети. Вводиться як візуальне спостереження, акустичне, засобами, таким як бінокль. Наші рибовці вони відстежують пересування ворожих БПЛА, передають нам, скидають, і ми вже ведемо туди візуальне спостереження і виявлення. Антидронова гармата, по тим безпілотникам, по яким ми працюємо, це зала, елерон і ланцети, вони більш дієві. Замість російської пропаганди застереження від українського Міноборони транслювали в окупованому Криму. Мовлення кількох тамтешніх кабельних операторів зламали. В етері телеканалів «Росія», «П'ятниця» та ТНТ з'явилися ролики з натяком про те, що Україна розпочне наступ, не оголошуючи про це. А жителів Криму, як і всіх українців, закликали дотримуватися інформаційної тиші, після чого слідує напис «Плани люблять тишу. Оголошення про початок не буде».